Я відчиню. Ти кажеш, що ні в кого з нас нема таємниць. А що ти маєш на увазі? Ми надто добре знаємо одне одного. Тоді зіграємо у гру. Покладімо свої телефони у центр столу. І що потім? Поки ми вечеряємо, усі дзвінки, смс, ватсапи, щоб не надійшло, ми оголосимо публічно. У нас нема таємниць, правда ж? Я все поясню. Це звучить як «я люблю трахатись». Це можна як побажання сприйняти. Не треба вульгарності. Ти надто любиш маму, щоб не бачити, яке вона стерво. Я знайшла презерватив у неї в сумочці. Що, і Роза теж це робить? Що ти таке верзеш? Розі ще шести немає. Я не впевнена, що буду гарною матір'ю. То ти вагітна? А, приймай вітання. Поки ще нічого святкувати. Ну, хоч хтось з нас трахається. Ця інформація руйнує наші життя. Вся інтимність летить під три чорти. Навіть не хочу знати, чи є між вами інтрижка. Стривай, стривай! Вони ж твої друзі, вони мають право знати. Не хочу, щоб ми закінчили як Барбі і Кен. Ти накачана силіконом, а у мене немає яєць. Дай його сюди. Дай мені цей чортів телефон. Грай за правилами. Ми друзі з дитинства. Може, поясниш, хто ти такий? Як довго це триває? Підспівуй. Ідеальні незнайомці. Нова гра у правду. Це Стів Джобс. Він же помер. Це не заважає йому дзвонити моїй дружині.